Біг, спортивна ходьба, стрибки та багатоборство – такі дисципліни входили до програми юнацького чемпіонату України з легкої атлетики в приміщенні. Вкотре далі всіх стрибнула кандидат у майстри спорту хмельничанка Анастасія Колотій. Результат 6 метрів 4 сантиметри приніс дівчині золото. Анастасія покращила свій особистий результат, стрибнула на 6 метрів 4 сантиметри і 2 сантиметри виграла у друге місце. Така дуже гостра боротьба була. Перше місце з бігу посів спортсмен зі Старої Синяви Вадим Лонський. Трьохкілометрову дистанцію атлет здолав за 8 хвилин і 54,45 секунди. Відстань у 3000 метрів на медаль пробігла і Тетяна Палінкаш з Кам'янця-Подільського. Атлетка стала третьою з результатом 10 хвилин 31,18 секунди. У бігу з перешкодами на 2 кілометри вона здобула срібло. Тетяна, вона була неодноразовою вже призеркою, вона в минулому році виступала в Луцьку на чемпіонаті України серед юнаків, була третьою на збігу на 1500 метрів. Ну, вона спеціалізується в збігу на середні і довгі дистанції. Ну, це напрямок такий у нас група витривалості на Хмельниччині. Там саме таке хороше, найбільш успішне. У бігових дисциплінах відзначилися також брати Капітанчуки з Хмельницького, Євген Герасимчук із Шепетівки та Станіслав Бондар зі Старої Синяви. Гарний результат показали подоляни й в естафеті. Естафета була 100 плюс 200 плюс 300 плюс 400 метрів. Юнацька вибороли п'яте місце. Ну, в цілому команда дуже успішна і ми дуже тим задоволені. У лютому наші атлети планують взяти участь у чемпіонаті України в Сумах.